вони оце на хвермі, там же хверма, так у сараї, у хверму, у сараї позагонили, тут було 87 цих всяких. 87 їхніх машин, БТРи, це танки. І на хвермі закопали ось що пу-пу-пу, так як воно, град. Град. Закопали град. І оце з хверми, як почнуть палять. Люди добрі. Оце ту-гуп, ту. Оце люди добрі. І отак оце 10 днів. Ви уявляєте, що це було? Це, дітки, це не то, що страшно уявити, ти почуть, це даже страшно уявити. Це страшно. Доця, ти все з машини вигрузила? Хлопці з вами. Ні, з нашої машини. З нашої, де? Валіде. А як, забудьте, що розстрілювали, а до іншого населення, там, до жінок, до дітей? У нас молодьожі вся виїхала, молодьожі тут не було. О, що там? Сажа насипав. О, то не страшно. У нас молодьожі тут не було. О, у нас усі самі молодші, це 65, отакі. Молодьожі нікого не було. Так вони, особливо оце ці, що казав, кадировці, говорить, іззаду, і тебе і мене не стане. О, так оцей, каже, ви скажіть, ви до доброї душі хлопець, каже, ви скажіть. Щоб молодьож поховалась, бо ці, які кадируці, це якісь страшні люди. Каже, сину, ви чого сюди? Да ми б каже, сьогодні ушли, так ми б утекли. Да каже, якщо ми нарвемося, так нас каже, саме постріляють. Ми б каже, сьогодні ушли. Цей, що із Перми, каже, Боже, як у вас гарно люди живуть. Як у вас зажиточні люди живуть? Що ці японці заживуть? А як ви так, а ви мені скажете? А він, ви не говоріть по-українськи, ви говоріть по-русски, ми нічого не розуміємо. А я кажу, і по-українськи розумію, і по-російськи розумію, і по-німецьки, і по-англійськи. Там на Донбасі 90% русского міра, русських людей. Яку зачекайте, кого межа. Ваш город і мій город. І ваша курка прийшла на мій город. То це вже що, ваш город? Бо ваша курка до мене зайшла. Це не ваш город. Ви заберете свою курку, прости Господи, я матом на нього. Так само, коли ти і кацапи, що у Донецьку та Луганську. Забирайте їх нахер отсюдова, а земля наша. А у мене названий син, він мер Сімферополя. Кажу, у мене, кажу, і в Сімферополі син, і в Армавірі на Кубані син. А ви почему не уїхали? Куда? Я з України, кажу. Нікуди на один шаг не поїду. Це моя батьківщина, це моя земля. А ви що? Що ви, кого ви, від кого ви нас звільняєте? От кого ви нас освобождаєте? Нас освобождати не треба. Ми, говорю, це ваші стріляють. Говорю, я прожила більше 70 років, і в нас ніхто ніколи не стріляв. А ви куди сюди приперлися? Так ви, кажу, з тих пушок стріляєте, бо все ж воно стояло. О. А ми, кажу, будемо вам мовчати? Ні, я кажу, ми вам мовчати не будемо. В общем, я з їми говорила, я їх Путлера, я його так назвала, і тим, і недоноском, і окурком, і ліліпутом, і карликом. Я його всяк називала. Як мені хотілося такого? Ну він нічого не сказав. Говорить, ми самі не хочемо воювати, нас заставляють. Говорить, я скажусь, якщо не тут мене вб'ють, то мене вдома вб'ють. Ось така ситуація. Ой, оце тут, оце на цьому перекрестку. Люди добрі, це робилося, що то ще? А танк я також інтересно їде, а потім різко розворот. Повністю 350 градусів, 460. І опять, ой, де колію таку ділаю, що люди взагалі? Добрі, тут таке робилося, я вам кажу. Да. Тут страшно було, як підходить ніч, а не газу, не світу. Підходить ніч, от бачите свічі. Ми оце свічка того позапечатували, всі вікна.
і рядними іконками. Тому що сказала, по цій сім'ї ні одного маленького даже свічки, щоб не було свічки. Так ми, ну, ой, люди добрі. Це було що-то. Ми нічого крали. Все подряд. Людей отак по хатах. Оце якби ви проїхали до моєї дочки, ось по цій вулиці. Ну там побачите. О, там так же саме в дворі все розбито. Хату із хати у потолок стріляли наскрозь. Тепер у стінах отакі дирки наскрозь. Да. На городі, з города два ящики снарядів. Позамінірували город. Так, міньори прийшли, так два ящики снарядів. Почти два ящики, там трошки казав Валік, не повний ящик другий. Снарядів. О. Ну, повиносили все, що можна винесли. Даже до чого дійшло, у кульок зібрали трусики, носочки нові оце. Да. А тоді тікали, так той кульок загубили. Оце де трусики, оце ти... Воно видно дітське чи яке там? Ні, валікове. А, валікове? Взуття валікове все забрали до грамини. Вони питали іменно мужську одежу. Да. Тепер забрали фотоапарат, телевізор великий. Техніку. Телевізор, фотоапарат, дочкин телефон, планшет. Ноутбук. Оце все позабирали. Mm. Все позабирали. Нічого просто не... Просто якщо людина знаходилась в хаті, заходили і отак заходили. Мовчки забирали все. Господи, діти, не було до Наташі в хаті. Я б не знаю, що б тут було. Зайшли. А я поклала ось оцей, діти, телефон. Цьому телефону не менше, як років 15. Mm-hmm. Він не робочий. Але ж вони зразу за телефони. О, так я отак, отут він поклала, так і лежить. Вони зайшли, три. З ким ви здесь живете? Говорю, я з дочкою. А де ваші мужі? Кажу, ми дві вдови. Ми, кажу, 13 років немає. А цього кого? Рік немає. Ми, кажу, дві вдови. О, пошли по шкафах. О, ось жінська одежда. О, здесь жінська одежда, здесь нет. Убігають у мою спальню, там відкривають двері. Нет, здесь мужчин нет. А телефони где? Я кажу, світу немає, газу немає. Кажу, вон мій телефон. Він ухватив його, да, давив, так він відключений, розряжений. О, так позаглядали кругом, ну нема ж ніде нічого. Нема що поглянути. Да. А тоді глянув ікони. Він встав, подивився. Ви віруєще? Я говорю, да. Ну ми тоді пішли. Різко повернулися і пішли. Люди добрі, я ще раз вам кажу, тут таке робилося. Скот на фермі ударило. Скот увесь чисто вискочив, отут по селу ходило штук 70 корів, телята, телиці. Це... Люди добрі, в мене просто немає слів, щоб розказати, що тут творилося. Я обдзвонила діток, попрощалася з усіма. Я, діти, не думала, що я жива остануся. Мені вже за мене, що вже... Мені діти, це я дочка. Вона нікому не нужна, крім мене. Та інвалід першої групи. Кому воно бідненьке нужне? Мамочка, просто. Ну, будемо ще бути. У мене ж є операція. Я вже в труні лежала. Я вже очнулася до труни. Мене хоронили. Спасибо моїй мамусі. Не мала, вибачте. Яка лежала півроку паралізована, мама потім мене навчила і ходити, і говорити, і їсти. Все нормально, абсолютно. Я вже... В неї був рак головного мозку. Ну, все. Платінова. Оце її платінова пластина, подивіться, що. Все. Проведи цю рукою, проведи до цієї рукою, не бойся. Не бойся. Оце, що ж ти жив? Так. Оце ж та пластина. Так вона півголови. Не півголови. Оце.